okulęte i kobiety i starce. Działania wojenne. Tak, że to były działania, że to są, prawda, no przepraszam, ale no niestety taki wydźwięk jest. Las rąbią, wióry lecą i prawda, musimy się z tym pogodzić. I czy mocnieje w gębie ta brutalna, emocyjna, pogardliwa, pychata retoryka tych tłusto-policzkowych polityków na również niestety nie tylko polskich telewizjach, a i kanałach ojca Ryzyka, które powinny odzwierciedlać świętość. A oni niestety namacowane tylko niestety przez takich polityków kłamliwych na kłamstwo. Czym Jezus Chrystus nie będzie w ogóle zadowolony? I czy mocniej w gębie taka polityka? Bandyryzm, bandyry, banderowski, ruch, różny tam bandyra. Ten, który całą wojnę przesiedział w Sachsenhausen, tym mniej to wpływa również i na Polaków, tym bardziej na tych, którym to w ogóle nigdy nie było potrzebne. To zwykła masa, taka sama jak i tutaj i w Polsce, którym w ogóle nic nie interesuje. Można powiedzieć wyjaśnione, czy też nie, no bo politycy no mogą próbować tak troszeczkę jak po bagnie chodzić, boją się, że gdzieś tam się przytopią, albo za dużo powiedzieć nie mogą, czy za dużo wymagać nie mogą, ale jak pan profesor mówi, to jest kwestia narodu i prawdy historycznej, a nie tego jakiegoś takiego, nie wiem, gry obecnej, tak, bo coś chcemy ugrać. To znaczy, jeśli nikt na świecie nie mówi Ukrainie, że robi źle, no to ona brnie. Brnie w ten banderyzm, w gloryfikowanie tego banderyzmu. To jest o tyle niebezpieczne, że z racji na tą symbiozę naszych narodów, bo widzimy to, mamy w Polsce, niektórzy mówią 1,5 miliona, niektórzy twierdzą, że 2 miliony. Szkoła ukraińska, dwujęzyczna, polsko-ukraińska, gdzie książki przychodzące z Ukrainy do nauki języka zatytułowane Bandera i ja. Ja banderowiec, ona banderówka. No, książki przesiąknięte już na poziomie pierwszych klas szkoły podstawowej zbrodniczą ideologią banderowską. No. Konfederaci barscy dawali się dobrze we znaki Moskalom. Wtedy wysłannicy czarscy podburzyli prosty lud ukraiński przeciw wszystkiemu co polskie i katolickie. Popi poświęcali po cerkwiach noże, żeby nimi rżnąć Polaków. Wybuchła tak zwana rzeź humańska, w której wymordowano 200 tysięcy osób. W samym mieście Humaniu około 20 tysięcy. Ale ruskie hajdamaki, sami się tak nazywali, dopuszczały się w ciągłym opilstwie takich bezeczeństw, nawet na dzieciach, iż nawet Moskal zawstydził się tej spółki. Hajdamaczyznę stłumił wreszcie rosyjski generał Kreczetnikow. Hajdamaczyzny, gdyż mówiło się o jakiejś złotej chramocie, którą Katarzyna Wielka wydała, prawda, ludzie byli podjudzani i sztucznie szczuci. W sytuacji znów rzecz Wołynia mieliśmy do czynienia, prawda, z realizacją bezbożnej antychrześcijańskiej koncepcji nacjonalizmu w wydaniu ideologa tejżeż koncepcji Dmytra Doncowa. No i z bluźnierczego dekalogu nacjonalisty ukraińskiego, który mówił, że przed żadną zbrodnią się nie należy powstrzymywać, jeżeli tego wymaga dobro sprawy. Czyli dechrystianizacja i manipulacja ludnością jest podstawą, że tak powiem, tych buntów i tego bestialstwa. Ja też po 10 roku lubił oglądać telewizję TVA, ale teraz jak patrzę, no kto to ogląda? Oprócz tych babć, starych lub nie starych dziadów, którym przez to oglądanie, dzwonienie i uczestniczenie w tej programie nic oprócz zadowolenia, podsycenia swojego tego deliriusa starczego, żadnej sprawiedliwości w tej na nich po innemu nie wpływają, bo oni jak siedzieli, pierdzieli, pierdolili w czasy straszne, smutne, w czasy WSY, i dzieciom swoim mówili, żeby siedzieli cichutko, tylko bla-bla-bla, gdzieś tam w internecie, coś zapisać, wtedy jeszcze internetu nie było, Facebook. Ale po 10 roku już wszystko to było. I oprócz małego zespólika, który wychodził wesprzeć malutką garstkę Polaków,
na Śródmieście Warszawskim. Reszta polska, ileś tam 30 milionów Polaków, nic to nie było potrzebne. I tym rozmuchiwaniem i powtarzaniem kłamstw Siemaszka, Ewoczki naszej, komuszeczki drugiej, co oni chcą osiągnąć, na co wpłynąć swoimi grubymi od pieniędzy, od dolarów, od tłuszczu, twarzami. Na kogo oni chcą wpłynąć? Na Amerykańców, na oficerów, którzy przyjeżdżają do Ukraińców, do Zbrojnych Sił Ukrainy, żeby swoimi ręcami, swoimi mózgami, swoimi oczami popatrzeć, jak nacierają naturalny, rosyjski, ruski czy komunistyczny jeszcze czołgi, w sensie ideologii komunistycznej, nacierają na Ukraińców, naturalny, z harmatami, strzelają moździerzem rosyjskie czołgi i mają możliwość popatrzeć to i nauczyć się czemuś. To kogo ci wojskowi natowskie, Amerykanie, lub w ogóle no, Polacy, którzy w Ameryce mieszkają, w ogóle, ci kto patrzy na różnicę, kto gdzie co mówi, którzy naocznie widzą sytuację, jedny w studii, w cieplej, po przejściom parlamentarskim, po korycie, idą pierdzić w tą studii, a inny na froncie, pod ideą UPA i walczą na froncie, oddają swoje życie i Amerykanie przyjeżdżają na nich pouczyć się, jak strzelać w rosyjskie czołgi, które nacierają na Ukraińców. Horror, Polacy, do czego doprowadza pecha i pogarda? Do ośmieszania ruchu narodowego, który powinien być nacjonalnym, a on staje pseudonarodowym, idiotycznym w swojej percepcji, w swojej akceptacji dla normalnych ludzi, dla normalnych Polaków. A dlaczego? Bo idea UPA nie przeciw Polsce. Bo my patrzymy w tych rejonach, w tych ziemiach i w ogóle w tych ideach, gdzie panuje idea UPA, tam po prostu lubią Polaków, bo walczyliśmy razem przeciw komunistów. A to, co dotyczy Wołynia, zbrodni wołyńskiej, tak, trzeba to potępić i zasądzić. Nawet byle kogo, skąd by on nie był, choć z UPA, choć z AK, zasądzić po prostu zbrodniarzy oddzielnych, którzy przyczynili się do zbrodni wojennych. Ich trzeba tak zasądzać, ależ nie wszystki ten ruch UPA, na którym teraz trwa Ukraina, przez który trwa Ukraina, a nie Polska, która chciała zahartnąć wszystko, które mówię od morza do morza, no wiadomo, jaka Polska. Od morza do morza, ale to ona nie mówi, że to Unia Litewska była od morza do morza, od Прибалтика до Одеси. А же мови то Польська під шиску, так, от може до може. І до чого то от може до може допроводило? 17 днів, поляці, на тиле достаршило, щоб за 19 лет, з 20-го року, року, з цуда над Віслом, по таких прищах, замаху в майових, ружних, страшних речей в політиці, потрафило тільки 17 днів вальчити. То політика така була. Ziemie, ziemie królewskie, бо то Львів, польські землі. І як ми будемо przez całym światem виглядали, як ми не відбіжемо Львів, як ми в креси не відбіжемо. Ми не будемо такі вже замоцні, так виглядати на такому гемба. Треба забрати і тиле. А що там буде? Ополячить всіх. Полонизовать, так, всіх здептать, хто не хоче, хто? То християни, ні, то не християни. Тоді вони стануть католиками, а тоді вони стануть християнами. То така теж гембова риторика, у которой мови мільчом, чи саме паскудне, вже на каналі Трван.
ci politycy niestety, których trzeba pod srakę, pod dupę wypędzać, Pawła Kukizu wypędzać z jego ruchu, żeby ten ruch przetrwał, jak on śpiewał w swoich piosenkach, przez prawdę, historyczną przynajmniej. I ci już nie Sakiewiczy, Szatana Sutana, a inny Szatana Sutana, siedzą i z taką na serio gębą, pierdolą socjotechniczną głupotę i nie mówią, że rząd na uchodźstwie 40 lat podczas II światowej wojny złożył dyrektywy, że tym krasowiakom, kto opuści tereny Rzeczypospolitej, Kresów Wschodnich, którymi oni uważali ich ziemię nawet w czasie rozbioru, ci zdrajcy polskie, Rzeczypospolitej. No zdrajcy i zdrajcy, ależ oni byłyby żywy wtedy, takie zdrajcy, domniemamy, no żywy, uciekli. A tak była linia fronta. A oni opowiadają, że oprócz tego, że po dyrektywie oni zdrajcy, ci zwykli ludzie w chuturach, którzy żyli, mieszkali na wsi, że oni zdrajcy. Kurde. Jak na ciebie naciera ciąg, a u ciebie nie ma broni, a twoje wojska tchórzowskie uciekło. Generał Kutrzeba dzwoni do Warszawy, a tam odpowiadają jemu, że doktor Lekcio, halo, doktor Lekcio, doktor Lekcio, doktor Lekcio, doktor Lekcio. No тобто кадр з фільму, що нема нікого, нема кому видавати розказ. Учекли всі. 17 днів на тилі Королівська Польська вальчила. Ендецька, сорі, яка там Королівська. І то вони не мовили на своєму каналі. Юж тривам від пихи, тривам від зради, тривам від ошерства, тривам від кламства. Облуди. Ну і добре, опущимо, залишимо ту політичну поправну шановного Павла Кукіза, пентнаща. Нех він вже зарабе собі на життя, йому цілий час мало-мало, поляці багацяємо ще. Політиці теж повинні виглядати багаче, а не якісь там... Але це... То дотичи правди, не тільки історичної, політичної, чи жістоші, ніц не дотичи. Для того Польща знайдує ще в грузах того всього псевдоофернощі. Грузи псевдоофернощі, в які пропонуємо політиці, для того, щоб поляці були цілий час в такому стані терпіл, як ще мови. Такі толеранційні ходзонці і удажайонці в тихую в когось, хто слабий, і щоб самим удержати, і щоб на того слабого, яким сон зараз є Україна, жучили ще є ще хтось. І в тим ганення офіари вже своєм офіарності. Чимось, щось урвати собі. Так, як так можна братів своїх спридати? Причому ті, які кричать, що українці нам не братчі, вони нам не братчі. Але ж українці, поляці, поляці, я мовлю поляці, а не ті, які мовлять о собі, що вони поляці. А що без того, що вони не поляці, а звикли ідіоти, а ідіот не може бути нам колегом. Ну, тільки що, який... Радше тільки так ідіота, який признає, що він блондів в своїх помилках, признає, що так, ну, були ми ідіоти, курди. Навіть до тилі, на тилі та комуністична пропаганда впливала на навіть я собі, навіть на Ілля я, на Ілля я. Любі справедливо, принаймні, хоч бонч якомусь, хоч ктура є, але дуже глибоком. Которая може бути невигодна, некорисна нікому, але вона буде справедлива, бо так вимагає християнство, а не жодний там католіцизм, який збудован зараз дійсно на поганстві,
i pogardzie, jak my widzimy teraz, że na Majdanie wpadł na noc przenocować w same gniazda banderowców. Tam jako prasa, dziennikarz, no już tak zmęczony był, że zaszedł i po prostu odpocznął z tymi, kto z Wołynia. Tam w Palac Żółtnewej, Żółty Palac. Там свобода, там бандера, все там червоно-чарне, прапоры, флаги, бюсты, здянча, бандера там у каждого Стефана Бандера. И я с ними переночевал, они бачат, что у меня иной такой выраз обличия, может, важе, как у них. И просто по-украински так чисто, чтобы чутко, как они, с таким тем более акцентом. Я теж не часто так могу потрапить. Я не там скон, та, с Харкова. Так переночевал и приходил до своих, до коллег, до дженикажа на Майдан, мови, курди. Переночевал с бандерами, и они не завжди. Вы ображаете? Не, ну то так жарты. Але навод и так и жарты были обецны в те часы. Зараз уж того нема, бо уж узнали все тут и в Харкове, на землях сходних же украинец, то же самое еще с рухом подземным, с украинским повстанчим рухом, ну и власне с армией украинской повстанчим, але за поляков, так, чтобы не было жадных збродней конфликтов военных, которые роздмухиваем зараз чи на ТВП, трвам в ошустве, трвам облуді, трвам в охиді ощерств на тій телевізії. І тиле. Віля є ще вонтків перед нами, треба вияснити. Бо то така длуга справа, що там тиле пунктів, для чого то вони роблять, чи політиці, це вони хочуть, там 10 тих пунктів. А зараз уж вечір, ніц не вздонжими поляці, а це добре, поляці, триваючи вправді, і Бог то нам отплаче. І для того, на іля ми християні, на тиля ми і повинні знати, і віми з нами, що Бог кара тих шатанов, шатана-сутана. Соби вони на себе не начонгали. Люб сутана, люб маринарки, люб биліцо. Кроватки чи молодежове убрання та соціотехніка, котором вони хочуть залапати поляків, то дуже брудна гра найпів за своїм сумінням. Для того я ж не хочу, щоб і поляці, і українці, тим більше не хочуть, щоб польська поляці зостали укараними. Українці в Польщі, ну і в Акулі так мільшим, бо вони працюють. Працюють в Польщі. Принаймні зараз наразі. Поляки з того тривьом, з ненцем, що і ха. Вчора були вони не вольниці пострадєцькі, а зараз саме те, то пострадєцьке, яке було там радєцьким, на них працює. І то заслуга там, їх тільки, в цілому світі, що тільки їх... Ну, добре, тут вже справа такі, але сенс тим же, коли роздмухує ще он. Для чого? Для психічно хворих. Щоб у них виображення працювало для земсти, обжуцан з цілковітом війни, тільки вилучно на українців, для того, щоб у ніхтужих особі, ніхтужих єдностк, фізично, психічно, девіаційно хворих, виникало почуття земсти. І чи хто ж в студії з щедзом і бачив на то, то ніяко маньяці тим всім насицаємося і збудзаємося, підніцаємося, відчуває владзе, що через їх погарда, через їх авторитет, через їх наставіння, земста у ніхтужих єдностк вивалує ще в мозк земста.
І вони земщу на українцях. І через то, що нормальні люди не можуть відбивати стосунки з кобітами через нормальність тільки. Що вони не можуть бути з кобітом при нормальних стосунках. Ну, кохання, споткав дівчину, покохав, вона теж покохала. Родина, чи того. Вони того не приймуть, не акцептують. Вони бачать тільки через девіації, через якісь хоре зіпсуті речі, несамовіччі, там, сексуальна девіація і решта. І так само політичні девіації. Через такі самі девіації, які вплинули на мозк того хорого дядька з курєвого сина, який при своєму, нестете, девіації пошед в лоджі в 12, не пам'ятам, в яким року, і забив ні в чим невинних пісовців, штабістів, які попросту люди звикли на працю, працювали в тим піші. Так, це таким девіаційним ошерствим, облудом, який плине з екранів ТВП Трвам. Ніц опроч девіації в мозку поляка, ну не поляка, сорі, девіанта польського походження. Ніц не отримаче. І то пшестенство бенджі віщало на організаторах, а може і на ойцю Ризику, на організаторах тих споткань Кукіс 15 і Шатана Сутана, не стихо. Так то вигльонда псевдовалька з бандеризмом, який і навіть в саме окропні часи не був скерован пречив поляків як о поляків, а тільки пречив тих великого, хто перешкодзав. Так, доходило до жечі, то барза крутна жеч, треба засончить, то, ну, попросту. Для кожного нормального чоловіка, то попросту потемпення і осанзення. Але у них була ідея, навіть у тих, які долучилися через ту нормальну ідею до збройні. Пречив хто? Хто пречив незалежності, неподлегловості ідеї та атаки України, де того належи було в тамте часи усувач. Бо такі страшні речі, які ще діяли. Так це поляці слухають з ружних. Били кого? В ТВП, ТФЛН, били где? Увергодняйте, справдзайте завше жлюдла до самого конця, як це ви хочете, щоб у вас мозк не експлодував от якісь для земсти тільки, як це ви не девіанти, як це вам потрібна правда, а не потрібна тільки якась змислова девіація, як це ви хочете, то в челіч, в якесь пшестемство, то можете слухати таких щиро. Як це хочете гжех і на своєму народі, щоб він цілий час тривав там гжех. Там земсти, погарди, неправди, облуди, шерства, ра-ра, тривалого конфлікту національного, то можете без правдзань слухати тих поганих швірів Шатана-Сутана. Але лепі слухач дві, принаймні, строни. І не були які строни, а люди зауфаних, які не мають заінтересування в тим. Я не мовлю о собі, бо я теж в тим не мав заінтересування. Я теж, поляця, не є тим хісториким, але принаймні, я хочу, щоб утрудніч тим були кому, політикам, хісторикам, лобіонцях, російські, там якісь народові, псевдонародові, люб'єнєжні інтереси. Утрудніч їм, щоб їх облуда не впадала в голови тим, хто хоче земсти, поляння крві, тим, хто хоче забрати, щоб росіяни дочинили ще до того, щоб Львів отшед до Польщі і Волинь позбруч. А потім через якийсь час, коли
то задоволение, сатисфакция от одебрания земь королевских своих, пясты, позбруч раз все с кольцом, Россия та сама. Побачу же, уж жодного сенсу с той польской нема, бо забране цощ, ни робе, ни звенза, ни вьонже, так и гружи народы, в якийсь спольний ритм, бо то ружна цивілізація, Росія і Польська. І зачне через якийсь час процедура знов одебрання того Львова, позбруч зім українських для українських націоналістів. І щоб через такий уклад, цей час, через такі шарпання, через такі криваві бурди на сцені геополітично військової, мілітарної, цілий час ляла ще у крив. То потрібні таким політикам російським, які потім бачили, то як в телевізорі цілого часу глядали, бачите, які вони ідіоти. Ми пишемо то, як в тим телевізії Трамп. Вони пишуть сценарій, а ці ідіоти, ідіоти, виконуємо його. Бачите, як то забавне, як то забавне, як то брутальне, бачите, чи начираємо, те обороняємо, що ми їх підсичимо, щоб ті щільні були не на тилі, щоб одраз здолати. Потім те інній стоні конфлікту бенджемо підсичати чимось, там броням, єше щось, щоб цілий час ще гжало, щоб то пруло, крев. Для Лаща, Пшенджі, там, в телевізорі, то файний фільм бенджі, бо ми, ну, вони, та, Роса Путановська, в тим бенджі учонснічач, а крев бенджом, бендом розлівач інні, чи свої домнімане, хоробліве, психічне, девіаційне, там, королівські інтереси, рація стану і решта подобнега. От, власне, з таким ідіотизмом, і повинні Вальчич, правдиві поляці, і рівніш правдиві українці. А час заробляння пінензи в Польщі, може, кедащі і закінчить, щоб вже не виділи поляці тих українців, бо їм жити ще може тих бачить українців. Ну, може, кедащ українці направді до Великої Британії, до Німець виядом замість поляків, поляки кедащ поляці вруцом на жемі свої і Пестовські, і до Варшави вруться. Варшава бенджі кидач пінкніше, ніж Гданськ, ніж Познань, Щечин, Люб Краков. Може кидач і бенджі. Але найголовніше, щоб та Варшава була пінкна, духовна, політична, розвіюнця і швіцонця, промінюнця прикладом для інших країв, у яких нема такий духовноше правдивий, біблійний, духовноше. І нема чогось такого, що є в Варшаві.